Fundația IRIS de la Iași este continuarea unei vechi de inventică din zona Iașului, unde timp de aproape 40 de ani s-au întâlnit inventatori din Ucraina, Republica Moldova și România foarte des. Добрий день всім. Я є представником Яського інноваційно-дослідницького інституту IRIS. Ця установа, якось неурядової організації, є представником старої школи, винахідницької школи ЯС, де протягом останніх 40 років зустрічалися винахідники як з України, так і з Республіки Молдова. Suntem pentru prima dată într-un proiect în colaborare cu centrul din Cernăuți. Noi вперше співпрацюємо в якості партнера з Буковинським центром реконструкції та розвитку. Și sperăm cu această ocazie să reușim să implementăm și practic zecile și sutele de idei și brevete de invenție noi care s-au întâlnit ultimii ani la salonul invenției. І за допомогою цього проекту ми сподіваємося в практичній площині реалізувати десятки та сотні інноваційних рішень, запропонованих на рівні Яського повіту. Аж вас să... mare considerație pentru ideile și patentele colegilor din Ucraina și Republica Moldova care au dat foarte multe premii de-a lungul anilor la salonul invenției de la Iași. Також хочу зазначити, що ми маємо неабияку зацікавленість в тих торгових марках, а також винаходах, які були винайдені на території України та Республіки Молдова і які неодноразово отримували нагороди під час винахідницьких ярмарок в Ясах. Дякую за увагу.